На залізничному вокзалі влаштували інформаційну просвітницьку акцію. Тенісистка Леся Цуренко виграла свій стартовий матч у Вашингтоні. Доброго ранку, в ефірі новини на Yomik Live. В студії для вас працює Світлана Кльосова. До Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми на залізничному вокзалі провели інформаційну акцію. 15-річна Катерина Демченко прийшла на вокзал, аби зустріти подругу з потяга. Розповідає, з людьми, які ставали жертвами торгівлі, незнайома, але цією темою цікавиться, тому взяла участь у акції. Так, це дуже доцільно розповсюджувати, проводити такі просвітницькі заходи щодо запобігання торгівлею людьми, щоб також показувати різні фільми. Організатори акції – Департамент соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації і Головне територіальне управління юстиції. Разом з волонтерами зустрічають на вокзалі людей, які прибувають потягами та пропонують свої послуги. Скажіть, чули ви якісь історії, які розказували про те, що люди, там, можливо, ваші знайомі або просто були розмови про те, що люди попадали в ситуації, з яких не могли самостійно вийти? В моєму оточенні таких ситуацій не було. Але наразі ми бачимо і в новинах, і в телебаченні, в інтернеті дуже багато таких. Начальник Головного територіального управління юстиції Миколаївської області Роман Возняк говорить, чим людина поінформованіша, тим менша вірогідність того, що вона стане жертвою. Інформована людина – це захищена людина. Людина, яка знає свої права і свої обов'язки, як правильно перетинати кордон, як правильно захищати свої трудові права не тільки на теренах нашої держави, а й на теренах інших країн, куди звернутися за допомогою, в разі чого, це людина захищена. Ми сьогодні констатуємо зменшення рівня експлуатації людини, саме наших громадян. Чому? Тому що десь 15 років тому не було програми загальнонаціональної інформованості. І сьогодні люди, які молодь особливо, да, яка виїжджає за кордонної роботи, вона інформована, і вони вже 10 разів подумають, чи слід їхати з метою працевлаштування за туристичною путівкою, наприклад, або в інший спосіб, якийсь неправомірний перетинання кордону для начебто працевлаштування і очікування мани небесної. Якщо людина не користується інститутом захисту своїх прав, то я вважаю, що вона також має нести провину за те, що її права порушуються. Людина повинна знати свої права, вона повинна захищати свої права, і людина повинна передусім бути оберігом своєї долі, а не чекати, що за нею якийсь дядько за кордоном щось зробить. Долучилися до проведення і правоохоронці. Розповідають, що треба робити, якщо ваша близька людина опинилася у рабстві, а також про передбачене законом покарання для винуватців. Якщо родичі або близькі люди вважають, що їхня близька людина або родич опинився у рабстві або поїхав на заробітки та пропав, який алгоритм дії взагалі є? Це, перш за все, потрібно звернутися до відділку поліції, до національної поліції, заявою про те, що зникла людина, не може зв'язатися, а що тим паче людина поїхала за кордон, то потрібно написати заяву, вже звернутися до безплатної правової допомоги. В кожній країні є консульство, є посольство, так, з яким можемо зв'язатися та побачити, чи працювала людина офіційно, чи не працювала, де вона перебувала, в якому місті, по якій адресі проживала. Покарання за торгівлю людьми передбачено Кримінальним кодексом України, а саме стаття 149, карається позбавленням волі від 3 до 8 років. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко виграла свій стартовий матч на турнірі жіночої тенісної асоціації «Старі Інтернешнл» із призовим фондом 250 тисяч доларів, який триває у столиці США в Вашингтоні. Друга ракетка України і 36-й номер рейтингу WTA Леся Цуренко, посіяна на турнірі під п'ятим номером, у першому раунді обіграла 25-річну Ван Яфань з Китаю, що посідає 52-гу сходинку світової класифікації. Гра завершилася у двох сетах з рахунком 6-3-6-2. Для перемоги українці знадобилося 72 хвилини ігрового часу. У кожному сеті Леся Цуренко програвала по одному гейму на своїй подачі і робила 3 брейки на подачі суперниці. На рахунку 30-річної українки 5 ейсів і 3 подвійні помилки. Це була 10-та перемога в сезоні на харді для Лесі Цуренко. Нагадаємо, у другому колі українка зіграє з переможницею матчу між Заріною Дієс з Казахстану і 15-річною американкою Корі Гауф, яка пройшла у Вашингтоні кваліфікаційний відбір. Володимир Степанов, новини ЮА Миколаїв.
Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».